І наостанок про спорт. Понад 100 спортсменів виборювали нагороди відкритого чемпіонату Черкас із боксу. У 4 вікових категоріях змагалися боксери від 8 до 15 років із 6 команд. За підсумками турніру буде сформовано збірну міста для участі в обласних змаганнях. Із подробицями Олег Кукса. Відкритий чемпіонат міста з боксу зібрав потужний склад учасників. Серед них – переможці та призери міжнародних та всеукраїнських змагань. Організатори не приховують задоволення. Рівень черкаського боксу постійно зростає. Серед мужчин ми зайняли 7-е місце, серед чоловіків до 22 років – 3-е місце, серед юніорів ми зайняли 3-е місце по Україні, серед 26 областей. От вам уровень цих соревновань. Головна зірка турніру – чемпіон Європи Дмитро Майдаков. Це звання він виборов цьогоріч в Угорщині. Міські змагання для нього – один із етапів підготовки до чемпіонату України. Моя задача була отримати 3 раунди спокійно, як я відпрацював. Тобто не закінчити раунд першим раундом, другим. Спокійно дати противнику почувствувати бій. Це треба провести пару боїв, проведемо в Вінниці на слідущій неділі, а потім вже у нас чемпіонат України 2 грудня у Львові. У міському чемпіонаті з боксу взяли участь спортсмени з Черкас та району, а також Чигирина. Найбільше перших місць – 16 – здобули вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Вікторія». Я думаю, що я хорошо відбоксував, на відміну від тих всіх боїв. Це моя третя перемога вже з 3 боїв. Попереду у провідних черкаських боксерів чемпіонат України серед спортсменів 99-го, 2000-го років народження у Львові. Тренери сподіваються, що за його підсумками щонайменше 2 представники Черкащини увійдуть до складу збірної України. Олег Кукса, Анатолій Усіков, Віка Новини.